Ми консультувалися вже вчора з нашими обслуговуючою компанією, яка веде цю справу. Ми дзвонили до столиці. Значить, нам обіцяють, що до п'ятниці все буде вирішено. Розпочнемо все спочатку. Більше захищено зробимо саме цю програму, щоб вона була більш потужною. Ми дійсно прорахували, що в день будуть обслуговуватись за таким методом біля 20 чоловік.